Проблема паводків та підтоплень особливо актуальна у гірських районах краю. У Великобичківській громаді вода наробила чимало лиха, вщент зруйнувала дамбу та забрала близько 200 метрів берегової лінії. Дана ситуація для нашої громади є досить складною. Справа в тому, що річка в даному місці дійсно веде себе неконтрольовано, і внаслідок того, що площа водозбору є дуже значною, враховуючи наші полонини, то в певний момент вона розливається дуже серйозним чином. І колись на цих берегах було берегукріплення, яке вже зруйноване, тому вона, на жаль, розливаючись, може забирати береги. Під загрозою опинився міст, що сполучає громаду з обласним центром. Це єдина дорога, руйнація якої призведе до катастрофічних наслідків. Альтернативного об'їзду тут немає, та й коштів укріпити переправу також. Траса Н-09 і міст, головний міст, який у нас тут знаходиться. Аби убезпечити міста, вберегти домогосподарства, що знаходяться поруч, органи місцевого самоврядування намагалися врегулювати ситуацію самостійно. Завезли піщано-гравійну суміш, що на певний час стримало розлив. Проте після підвищення рівня води, що відбулося 15-16 грудня, стихія зруйнувала її. Берег, який позад мене, є розмитий, і після проходження паводку ми прийняли багато мір, щоб захистити цей берег. Зокрема, такими терміновими заходами було розташування тут дерев прямо з кронами, щоб трошки захистити це під час проходження паводку. Після того ці дерева були видалені і, в принципі, були поставлені деякі бетонні такі блоки, хоча це дуже такі заходи ненадійні. Потім було виділено з місцевого бюджету 200 тисяч Тячівському управлінню водного господарства. За ці кошти вони робили регуляцію річки. І їх, звичайно, не вистачило, це малі кошти. Управління водного господарства впродовж найкоротших термінів освоїло кошти та провело відповідні роботи. Як розповідає начальник Рахівської дільниці, це не вирішує проблему, а лише є тимчасовим рішенням. Це сильна річка, вона зараз вроді кажеться, що вроді не сильно, але на самом ділі це річка, яка буває деколи інколи, і так, що більше затису. Бачите, тут 200 метрів, і ці 200 метрів було виконано, це видно, де поворот, і це до мосту, що йде загрозу як для мосту, так і для дороги, так само для жителів тут, якщо прорве дамбу, це вже серйозні наслідки. Аби остаточно запобігти розливанню річки, потрібно збудувати дамбу. Її вартість близько 16 мільйонів гривень. Проте коштів на її зведення немає ні в громаді, ні в управлінні. Превентивними заходами було зроблено регуляцію русла, це в першочергові роботи, і підкріплення так тимчасово, якби дамби, це ту саму суміш, що нанесло вівальна суміш річкового наносу. Перекинулося немало, тому що то пішло десь біля приблизно 22 тисячі кубів. Це було так лише на пару разів таких, щоб якось зберегло дамбу. На самом ділі дамба достає серйозної руйнації, хоче зробити дамбу. Місцеві підприємці намагалися посприяти у вирішенні проблеми, зокрема, привезли сюди бетонні плити, які слугують берегоукріпленням. Дамба на цій ділянці потрібна в найкоротші терміни, адже починається період значних опадів, який стає загрозою для жителів громади. Місцеві сподіваються, що їх проблему вже найближчим часом вдасться вирішити.